Але наша позиція, що поставлений в Україну газ, вже поставлений, буде оплачуватися за ціною $268. І члени Кабінету міністрів, і саме основне, люди повинні... Перший транш оплати за газ, який був поставлений в минулому, це 1 450 000 000, буде здійснений в найкоротші терміни, зразу після підписання протоколу. Залишок у розмірі 1 650 000 000 буде здійснений до кінця поточного року. Його газу українською стороною обліковується... Що в останньому кварталі цього року ціна буде 378, а перший квартал наступного року ціна буде на рівні 365. Їх визначає Україна. То ми з Європейською комісією досягли згоди, що Європейська комісія буде виступати фактично як гарантом виконання зобов'язань Росії по справедливій ціні, в тому числі і через механізм компенсації підвищення ціни цього тристороннього протоколу. Я публічно заявив.